За кілька місяців на пропускних пунктах та поруч з ними в зоні розмежування померло 9 людей. Це в основному літні місцеві жителі, які просто помирали в чергах, намагаючись в'їхати чи виїхати за межі тимчасово окупованих територій. Окрім цього, правозахисники продовжують фіксувати масові обстріли, поранення мирних жителів та неспроможність влади належним чином розслідувати злочини в цьому регіоні. Всі факти повинні бути задокументовані, порушення зафіксовані, а звіти – змістовними, аби не виникало жодних сумнівів. Експерти Харківської правозахисної групи продовжують моніторинг сірої зони на Донбасі. Дізнаються про життя людей, що залишилися на кордоні конфлікту, документують усі порушення як з боку терористів, так і з боку українських військових. Окрім регулярних обстрілів та руйнувань будинків, правозахисники величезною проблемою називають і дуже малу кількість пропускних пунктів на межі з самопроголошеними терористичними республіками. Говорили про це багато-багато разів, але не відкриваються нові, і це дуже погано, бо за тою кількістю, яка перетинає ці КПВВ, цього вкрай недостатньо. Ну, от те, що там вже 9-та людина за останній термін там померла в черзі, це такий дуже красномовний приклад. І це випадки зафіксовані лише з початку 2019 року. В основному гинуть в чергах пенсіонери. У людей просто не витримує серце. І фактично від самого початку моніторингу сірої зони правозахисники заявляють, що злочини не розслідуються. Монітори тим часом не припиняють збирати всі зафіксовані факти в одну справу, аби потім її могли використати як національні правоохоронні органи, так і Міжнародний кримінальний суд. Поки що ми ці злочини описали, надали кількість постраждалих, кількість загиблих, кількість зруйнованих будинків, житлових об'єктів, інфраструктури, кількість катованих, кількість незаконно позбавлених волі, ну і так далі, і так далі. Описали ці злочини, показали, що юрисдикція Міжнародного кримінального суду має бути застосована до цих злочинів, щоб він нарешті відкрив розслідування. Експерти Харківської правозахисної групи не припиняють стежити і за жителями, що залишилися на території незаконних республік. Зокрема, наприкінці 2018-го експерти Харківської правозахисної групи довідалися про жахливу ситуацію на Луганщині. Там декілька тисяч людей утримуються у захоплених бойовиками виправних закладах у нелюдських умовах. Вони не мають ні медичної, ні правової допомоги, піддаються фізичним та моральним знущанням. Дивом вдалося звільнитись із так званої ЛНРівської катівні 60-річному луганчанину. Чоловік пройшов через тортури, електрострумом і системні знущання. Понад рік терористи вибивали в нього зізнання у співпраці з українськими спецслужбами. Довелось витерпіти чимало чого. Били руками, ногами, забивали водою, підвішували на крючок. Головне переконання експерти – це все документувати, адже беззаконня не може тривати вічно. І коли прийде час відповідати за свої вчинки, Україна вже матиме з чим іти до міжнародних судів.